Я спускался, взрыв, да, я боковым зрением видел, как они исчезали. Вони горіли чи... Дідусь горів, да, парень розпався. Ось так. Дуже жорстко все. До сих пор голова как бы болить, ухо нічого не слышу. Ну так, звісно, будемо как-то відстраювати. У всіх другий день рождення. Дуже багато постраждали вчора було, і діти загинули, і люди загинули. Сереж, водофон готовий. Це дуже важко. У моїх родичів також дитина загинула. Хлопчик 15 років, відірвали руки. Так, це дуже важко.